Мої вітання усім. 23 день серпня на календарі. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтесь протягом вечірнього випуску програми «Час». Тож, сьогодні про таке. Державне свято – День прапора. Святкування в Ужгороді – 100-метровий стяг. Розширення парків – проблема фінансування. Численні отруєння – ресторанна справа. У жахливому стані – ремонт мосту. Жахлива дорога – ремонт не планують. Даунхіл на Закарпатті – міжнародний чемпіонат. Дозрівання яблук – тонкощі догляду. 23 серпня Україна відзначає День державного прапора. Це символ свободи, сили та єднання нашого народу. Із давніх давен стяг був святинею. Без нього військо не рушало в похід, не вступало у бій. Саме цього дня 1990 року синьо-жовтий стяг підняли над Київською мерією. Зараз він зберігається у музеї Верховної Ради. За офіційною версією, 23 серпня 1991 року група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор у сесійний зал Верховної Ради. А вже наступного дня Україна проголосила незалежність. День прапора – це свято України, я так думаю. А Україна для нас – все. Дуже раді, що в нас є наша вільна Україна, незалежна. Це символ нашої України, так, День прапора. Я уважаю наш прапор. Поєднання синього та жовтого кольорів – одне з найдавніших серед сучасних національних прапорів. У Київській державі такі кольори стягу використовували ще до прийняття християнства. Синій здавна символізує чисте, мирне небо, а жовтий – символ праці і достатку, хлібного лану. Приїхали в Мукачево, ну, особливо не святкуємо, просто гуляємо, дивимося. Молимося Богу, щоб був мир між людьми в державі. Щоб Господь дав здоров'я діткам нашим, народу нашому. Державний прапор – національний символ держави. З ним українці йшли до проголошення самостійності, з ним стояли на Майдані і з ним сподіваються на краще майбутнє своєї держави. В Ужгороді День прапора відзначали з усіма урочистостями. Кілька сотень містян зібралися на площі біля драмтеатру, де, власне, розпочали святкування. А далі рушили містом, тримаючи у руках 100-метровий стяг. Як це було, бачила Мар'яна Мартин. Правоохоронці, військові, лікарі, рятувальники, працівники бюджетної сфери, діти. Ужгород у повній святковій готовності. Це велике свято для кожного свідомого українця. Прапор – це символ України, вільної, незалежної. Це моя країна, це мій прапор, це моє свято. Із самого ранку жителі міста зібрались на площі біля драмтеатру. Під мелодії поліцейського оркестру розгорнули 100-метровий стяг України. Дивіться, дітки, розтягуйтеся, ще, розтягуйтеся. Взявши в руки головний символ батьківщини, прославляючи Україну, вигуками «Слава Україні! Героям слава!» рушили містом. Жителі кажуть, тримаючи прапор, відчувають гордість за те, що в Україні є сини-патріоти, а в них є така країна – вільна та незалежна. Гордість, превеличезна гордість. І за себе, і за своїх батьків, і за сина, і за онука. За те, що мають свою вільну, рідну Україну. 100-метровий синьо-жовтий понесли центральними вулицями міста через транспортний міст і на головну площу області. А на площі Народній відбувся парад шикування. Під мелодію гімну країни державний прапор на головній площі Закарпаття підняв 9-річний син загиблого ВАТО-героя Олега Реготуна Тарас. Мати хлопчика каже, прийшли, аби вшанувати пам'ять свого тата та інших, хто віддав життя своє задля цілісності батьківщини. Ми це зробили пам'ять про нашого батька, тому що ми гордимося нашим батьком і всіма, хто для кого честь і обов'язок стали на перше місце. Всі, хто не побоялися і пішли захищати наш суверенітет, нашу територіальну цілісність. Цей день ми присвятили підняття цього прапора в пам'ять про всіх загиблих і про нашого батька. Я хочу, щоб всі повернулися живими. Синьо-жовтий за майорів, а ужгородці привітали батьківщину з Днем Державного прапора України. Рано-рано сонце встало, Україну привітало, усміхнулось до Дніпра, до Дністра і до Дунаю, до Шевченкового краю, де живуть усі віки Україні.
козаки. Слава Україні! Відзначили День прапора і в Мукачівському районі. Як усе відбувалось – далі. Зазвичай урочистості з нагоди Дня українського прапора проводили у залі райради. Та цього року започаткували нову традицію – відзначати у різних населених пунктах району. Почали із селища Чинадієво. Тамтешні жителі, представники закладів освіти, культури та районної влади на центральній площі яблуку ніде впасти. Серед присутніх багато молоді. Небо і жито. Він означає незалежність України. Для мене це свято. Прапор означає незалежність України. Він це небо і земля. Жовто-блакитне. Старше покоління більш свідомо ставиться до святкування Дня прапора та відзначає його патріотичне значення для виховання молоді. Це національний символ, він представляється завжди при перемогах наших спортсменів та видатних діячів. Гімн включається знову ж таки, коли йде спортивні змагання, завжди коли переможці. Надзвичайно патріотичне свято, оскільки з цим виховується ставлення до рідної батьківщини, і незважаючи на той стан, який є в нашої країни, привчає молодь любити і шанувати свою країну. Люди емоційно настроєні. Ці заходи повинні обов'язково організовувати, і по-іншому у нас не буде державності. Молодь повинна виховуватись на цих засадах, на нашій незалежності і бачити, що зараз патріотичні всі настрої, вони вперед угла ставляться, тому що в країні така обстановка, що по-іншому просто не може. Звучить гімн України. Маршируючі військові урочисто виносять український прапор і піднімають у височинь. Так почалися урочистості з нагоди Дня українського прапора. Підняти великий державний прапор України надається Чинадіївському селищному голові Івану Івановичу Мошику та учаснику АТО Турянчику Мирославу Васильовичу. Також відзначили і День Незалежності. У актовій залі організували святковий концерт. У результаті патріотичний настрій та позитивні емоції заволоділи серцями присутніх. Моя країна є, була і буде. І ми щиро надіємося, що будемо вільні, самостійні, незалежні. І в кінець кінців те, що ми заслуговуємо, ми отримаємо. Миру, Божої благодаті, здоров'я і щастя всім. Відчулося вільність, свобода, незалежність. Людина незалежна, вона має право творити, має право на роботу, на навчання і так далі. Тобто вони бачать, що це незалежність. Якраз вік молоді, 25 років до 35, вони молоді, їм у руках цей державний прапор і охороняти, і нести довго і довго. Працівники Ужгородської прокуратури разом із правоохоронцями виявили у ході санкціонованих обшуків на пилорамах Ужгородщини багато незаконного лісу. За інформацією очільника місцевої прокуратури Дмитра Кириленка, було виявлено деревину цінних порід, зокрема сосну і дуб. Працівники пилорам не змогли пояснити походження деревини та й дозвільних документів на неї не було. У результаті обшуків на території Великоберезнянського, Перечинського та Ужгородського районів було виявлено і вилучено 20 кубометрів незаконного лісу. Наразі ведеться слідство. На Закарпаття із робочим візитом прибув міністр екології та природних ресурсів Остап Семерак. Він зустрівся із обласними лісниками та обговорив питання розширення національних парків. На зустрічі побували і наші журналісти. Деталі розкаже Тетяна Легеза. На Закарпатті вже давно актуальне питання розширення національних парків. З числа основних, які повинні розширити – Сеневирський, Ужанський та Національний природний парк «Зачарований край». За планом території, яку будуть приєднувати до кожного, складе 377 гектарів – 18 тисяч та 13 тисяч гектарів відповідно. До слова, Сеневирський національний природний парк із числа тих, хто вже готовий до розширення. Розширення ДП «Сеневир» передається Кам'янка в Можанське, загальна площа 575 гектарів, шляхом вилучення від Міжівського ДЛГ. По даному розширенню зроблено експлікацію поквартальну, набір площ під розширення, карта, природоохоронні та соціально-економічні пріоритети, наукове обґрунтування науковим відділом підготовлено, а також клопотання до Міністерства екології та природних ресурсів щодо змін меж території Національного парку Сеневир. Готове у нас і затверджено Інститутом екології Карпат
експертний висновок. До переліку має увійти і Карпатський біосферний заповідник. Його територію збільшать із 12 тисяч гектарів до понад 50 тисяч. Керівництво заповідника запевняє, питання розширення піднімали щонайменше 5 разів, ще з 2001 року. Ми до нинішнього дня не можемо через ці всі процедури отримати нормальні державні акти. Ми вже виготовили проєктні всі акти землеупроводу і так далі. Подали на експертизу в Державне агентство лісових ресурсів. Звідти два рази приходить нам відповідь чітка, що ви повинні провести оцінку земель, які вручаються, і компенсувати збитки, які отримає лісове господарство за рахунок вилучення цих земель. Два рази. Останній час приходить відповідь і нас заблоковано. Наразі всі питання щодо розширення парків на стадії погодження та узгодження. Якщо Синеверський та Ужанський національний природний парк держпідприємства погодили, то щодо Зачарованого краю спеціалісти ведуть перемовини. Окрім цього, важлива є роль громадськості та влади у процедурі розширення. Узгодити в першу чергу з державними підприємствами, які є постійними користувачами лісів, узгодити з місцевими громадами. Я рахую, то майже в першу чергу, яке їх відношення до розширення нацпарків, так як тому що десь режим користування там жорсткіший і інший. З цього питання лісівники та керівництво Закарпатського лісництва мали змогу поговорити із міністром екології та природних ресурсів та тимчасово виконуючим обов'язки голови Державного агентства лісових ресурсів. Переконують у необхідності збільшення території Національного природного парку. Це повинно бути однозначно тільки мудрий підхід до цього, враховувати соціальну складову, в першу чергу екологічну, соціальну, економічну. Ми розуміємо, що в мене настільки є багата держава, щоб ми заповідали всі території. Можливо, це в перспективі воно так і буде, і дай Бог, щоб так було. Але ми готові до розширення національних парків, ми готові збільшувати відсоток заповідності. Сам міністр екології Остап Семерак запевняє, що процес розширення йде задовільно та є одним із пріоритетних у міністерстві. Однак все залежить від того ж таки фінансування. Процес розширення природозаповідних фондів, як об'єктів природозаповідного фонду, як Закарпаття, зрештою, так і всього Карпатського регіону, іде більш-менш задовільно. Коли йде мова про фінансове забезпечення роботи природозаповідного фонду, мене не влаштовує ця робота. Але це пов'язано з тим рівнем бюджетного фінансування, яке є загалом в країні. І сьогодні ми працюємо з моїми колегами з Кабінету міністрів, з Міністерством фінансів, Міністерством економіки для того, щоб наступний рік знайти можливості для розвитку. Коли ж завершиться довгоочікуваний для лісників процес розширення парків, наразі сказати складно. Однак, за словами Остапа Семерака, на фінішній стадії буде найближчим часом, орієнтовно до 9 листопада. Патець на мерседесі протаранив ужгородську швидку. Як попередньо з'ясували правоохоронці, водій іномарки, виїжджаючи з другорядної дороги, не надав перевагу швидкій, що рухалася по головній. У результаті ДТП один із медиків отримав травму. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу та забезпечили регулювання дорожнього руху. Обидві пошкоджені автівки знаходяться на штрафмайданчику міського відділку поліції. Справою займаються слідчі. В Ужгороді зафіксовано масове отруєння. 17 людей підхопило гостру інфекцію у ресторані. Серед постраждалих – і вагітна жінка. Нюансів у справи багато. Хто ж винен і хто понесе відповідальність, дізнавалася Мар'яна Мартин. 17 осіб на лікуванні в обласній інфекційній лікарні та ще двоє в районних лікарнях області. Такі наслідки банкету, який днями відбувся в одному з відомих ресторанів Ужгорода, що на вулиці Верховинській. Стан на сьогодні ближчий до задовільного. Один хворий знаходиться ще у відділенні інтенсивної терапії. Ще є декілька хворих, вас зараз повідомлять, частина хворих знаходиться, один, по-моєму, знаходиться у Мукачеві, у районній лікарні міста Мукачева, і двоє знаходяться у місті Львові. Ще вчора троє хворих перебували в реанімації. Наразі їх стан стабільний, хоча одна особа досі потребує інтенсивної терапії. Лікарі кажуть, прибули хворі з явними ознаками сальмонельозу. Зазначають, такого масового спалаху хвороби в області не фіксували вже роками. На місці події вже працюють працівники СЕС. Визначено круг контактних осіб, які були в ресторані, їхні родичі, де проживають, так і інше. Друге. Всіх обстежено лабораторно, в тому числі працівників харчоблоку. І третє, проведена заключна дезінфекція і
припинено роботу даного закладу. Наразі в області створена спеціальна комісія, проводяться підрозтеження та лабораторні дослідження у ресторані. Причини збудника поки невідомі, та лікарі кажуть, найближчим часом результати будуть відомі. Проведена заключна дезінфекція в ресторанному комплексі. Нашими фахівцями оброблено біля 300 квадратних метрів території закладу. Це проведена дезінфекція в двох ресторанних залах, терасах, кухні, туалетах, коридорах, оброблені сходи. І чекаємо результати. Наразі ми нічого не можемо поки що сказати. А поки медики працюють, в соцмережах розгорнувся справжній ажіотаж. Обурені з лікарняних ліжок, присутні на банкеті, пишуть, що вживали грецький салат, в який за рецептурою входять яйця, які і є одним із збудників сальмонельозу. Тим часом працівники ветеринарної служби скаржаться на законодавство, згідно з яким перевіряти заклади харчування мають право тільки після попередження власників. Є одна така норма закону, яка, на мій погляд, не зовсім може застосовуватися до питань безпеки продуктів харчування. Тобто є обов'язкова норма навіть при проведенні планових перевірок попереджати письмово суб'єкта господарювання про заплановані заходи здійснення державного нагляду, тобто про проведення перевірки. Він на цей момент усуне всі недоліки, які в нього відслідковували. Кухня ресторану, в якому потруїлися ужгородці, наразі не працює. А медики звертаються до тих, хто відвідав цими днями ресторан, звернути увагу на симптоми хвороби. А це озноб, температура, нудота та діарея. І якщо ви їх помітили, краще не зволікати, а звернутися до лікаря. Тим часом у ресторані кажуть, всьому виною продукти, які відвідувачі принесли з собою. Вночі на трасі Київ-Чоп у результаті ДТП постраждали люди. Винуватець в'їхав у лоб вантажівки. У результаті удару він та його 19-річний пасажир госпіталізовані. У водія травма голови та ніг. У хлопця численні забої тіла. Тест підтвердив, що обидва водії були тверезі. У поліції кажуть, легковик пішов на обгін, а ті, хто були у ньому, дивом вижили. Адже у цей час на зустріч їхала вантажівка. Винуватець ДТП, зрозумівши, що не встигне повернутися на свою смугу і лобове зіткнення неминуче, натиснув на гальма, що підтверджує і 60-сантиметровий гальмівний шлях дейвонексія. Різко загальмував і водій вантажівки. Чоловік випав з аварійного балкону. У 30-річного ужгородця складні переломи ніг і рук. Причиною трагедії стало аварійне огородження балкону багатоповерхівки на вулиці Капушанській, інформує УДСНС у Закарпатській області. Міст у селі Колодне, що на Тячівщині, у жахливому стані уже роками. І нарешті місцеві дочекалися, його ремонтуватимуть. З ініціативи депутатів на останньому засіданні сесії ради виділили 100 тисяч гривень, аби полагодити пішохідні доріжки та перила. Докладніше про це у сюжеті далі. У Тячівському Колодному місцеві неодноразово скаржилися на жахливий стан мосту, по якому їм доводиться ходити щодня. І то зазвичай по проїжджій його частині. Адже пішохідних доріжок та перил тут практично нема. Міст вже побудований у 71-72 році. Вже десь років 5 стоїть аварійно, перила попадали, провалилася пішохідна доріжка. Я два рази давав депутатський запит в районну адміністрацію, в районну раду, як депутат районний і це. І на кінець, на останній сесії, на минулій сесії, це виділили 100 тисяч гривень на ремонт пішохідної доріжки, і перил. З боку Чумалева ліва сторона мосту вкрай занедбана. Перил майже немає, а стежка заросла чагарником. З правого боку є вузька стежина, але без дорослих дітям тут не бажано ходити. Зроблено проєктно-кошторисну документацію, Нерасницька дорожня фірма зробила і будуть ремонтувати. Приїжджали і депутати, але з ініціативи Грабаря Ігоря Івановича і мною ініціативи піднімали декілька разів це питання на сесії. Діти йдуть в школу через міст, і ви бачите самі, що яка ситуація з мостом. На останній сесії районної ради за ініціативи депутатів виділили 100 тисяч гривень на ремонт мосту. Місцеві сподіваються, що незабаром вони будуть у безпеці. Щонайменше два десятиліття про дорогу у бік села Угля відповідальні ремонтні служби навіть не згадували. Від асфальту в селах Дулово та Колодне залишилися хіба що клапті. Аби подолати цю дистанцію майже 10 кілометрів, водії витрачають чимало часу та нервів. Була там і наша знімальна група. Тож, деталі у сюжеті. Це дорога обласного значення Міжгір'я Колочаво-Буштино протяжністю 81 кілометр. Більша частина цього автошляху – справжній танкодром, кажуть керманичі транспортних
транспортних засобів, адже дорожнє полотно тут не ремонтували десятиліттями. Залишки колись капітально відремонтованої дороги та суцільні ями. Саме так можна охарактеризувати відрізок дороги, що веде до села Угля Тячівського району. Аби його подолати, потрібно запастися терпінням і часом, адже, за словами місцевих, ця дорога не витримує жодної критики. Відрізок обласної дороги у межах села Дулово чи не найгірший. Одна яма глибше другої. Поломки тут трапляються чи не щомісяця, а ремонтувати автівки, як відомо, сьогодні задоволення не з дешевих. На сесії Тячівської райради цього року депутати все ж звернули увагу на стан доріг у цих селах і вирішили спрямувати кошти з районного бюджету на їх ремонт. Зокрема, на приведення до ладу автошляху села Углі вже виділили 720 тисяч гривень. У цьому населеному пункті ямковість ліквідовуватимуть спільними зусиллями села, району та області. Близько мільйона мають виділити із сільського бюджету. Поки ще затримка за областю. Бо з області поки що нічого нема, але обіцяють, що буде. А скільки вони мають дати? 1,5 мільйона. Служба автомобільних доріг тільки нещодавно частково провела ямковий ремонт центральної дороги. Про це свідчать ще свіжі латки на полотні. На черзі автошляхи місцевого значення. Ми виготовили проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт доріг протяжністю 4 кілометри. Одна дорога 2 кілометри ми запланували на Малу Угольку, село. І так само 2 кілометри капітального ремонту ми запланували по дорозі на село Велика Уголька. Там само, так само, дуже воно перспективне у плані рекреації і туризму. Варто додати, що проекти мають термін дії, тож якщо він спливе, доведеться переробляти всю документацію, а це додаткові витрати. Все ж, як відзначив сільський голова Углі, до жовтня ремонтні роботи планують завершити. Якщо проаналізувати статистичні дані з 2012 до червня 2016 року, можна побачити, що кількість офіційно зареєстрованих працівників у Тячівському районі зменшується. Якщо у 2012 році в установах, організаціях та на підприємствах Тячівщини були задіяні 13 300 працівників, то у 2013-му це 13 200, а у 2014-му 12 800. 2015 року офіційно працювали 11 900 осіб, а у січні-червні 2016 року всього 11 100, тобто на 2 тисячі менше, ніж у 2012 році. Щоправда, Головне управління статистики у Закарпатській області наводить дані лише з підприємств, установ, організацій та їхніх відокремлених підрозділів, де кількість найманих працівників становить 10 і більше. До слова, як свідчить статистика, на Тячівщині середньомісячна зарплата штатного працівника у першій половині 2016 року становила 3600 гривень. В одному із дворів Мукачева люди влаштували стихійне сміттєзвалище. Такий смітник місцеві утворили прямо у центрі міста. У дворі, в який можна потрапити як з вулиці Ярослава Мудрого, так і з вулиці Миру, є гаражі та сараї. Деякі з них уже давно закинуті і не доглядаються. Саме на їхньому місці мешканці будинків у дворі і не тільки утворили сміттєзвалище. Через сміття у дворі повна антисанітарія, жахливий сморід і багато пацюків. У Пилипці каталися на швидкість. Міжнародна велогонка зі швидкісного спуску Пилипець Gravity Race, що представлена у календарі Міжнародного союзу велосипедистів, пройшла цими вихідними. Даунхіл – це швидкісний спуск на гірських велосипедах, одне із найяскравіших і найекстремальніших занять у світі спорту. Як змагалися у Пилипці, бачила наша знімальна група. Суть швидкісного спуску досить проста – з'їхати згори якнайшвидше. Однак це не так легко, як може здатися на перший погляд. Велопарк з різними рівнями складності в Пилипці був запущений ще у 2011 році. Три траси вважаються професійними. Щорічно тут проходять чемпіонати України з даунхілу. Три дні вже ми тут готувались, гонщики прикатували трасу. П'ятницю, здається, в нас була реєстрація, перший день. Весь день вони катались. Вчора були тільки кваліфікаційні заїзди і трошечки тренувань. А сьогодні в нас вже гонка. От, власне, тільки що проїхали дівчата наші. У нас цього разу маловато дівчат, тільки дві приїхало, але загалом приїхало 40 райдерів. Пилипецькі траси рясніють родзинками з куб каміння, крутих спусків, звивистих ділянок, прокладених між деревами, трамплінів. Даунхіл вимагає досить серйозної підготовки від спортсмена. Основне тут – техніка керування велосипедом, хоч і фізична підготовка дуже важлива. Двоє, на жаль, поламалось вже вчора-позавчора. Один зламав руку, другий – ключицю. Обидва по дурості на дуже досить простих місцях. Але ми маємо швидку, нам допомагає
МНС, у нас є рятувальники, ця гонка є підготовленою, бо інакше б комісар UCI просто її не дозволив. Він би приїхав, сказав, ні, не цього разу. Учасники гонок трасою задоволені. Кажуть, складно, але тому тільки цікавіше. Дуже сильний уклін, багато поворотів, кам'яних секцій. Дуже багато варіантів його проїхати, дуже багато траєкторій. Кожен вибирає під себе. І іноді навіть... Казалось бы, более сложные участки, ребята проезжают быстрее, чем другие выбирают себе попроще. Перепад дуже високий. Технічні складності, участки дуже важкі. До слова, до анексії Криму ці змагання проходили в Ялті. І восени 2014 року Росія спробувала її вкрасти, заявивши в календарі Міжнародного союзу велосипедистів, що місцем її проведення є місто Ялта, Російська Федерація. Але після протесту Української Федерації Міжнародний союз виключив ялтинську гонку із календаря. Тож зараз вона проходить на Закарпатті. Соковиті, рум'яні та налиті сонцем. У закарпатських садах розпочався сезон збору яблук. Про різноманіття сортів, догляд за деревами та проблеми аграріїв розкаже Євгеній Пасічник. Популярні сорти яблук Golden Delicious, Джона Голд, Флоріна та декілька інших почали збирати на Мукачівщині. Загальна площа саду, де вони ростуть, 74 гектари. Родючість цього саду досить велика. З одного гектара планово плануємо зібрати орієнтовно 25-30 тонн. Це урожай, тобто, а якщо будемо на наступні роки більш інтенсивніше працювати з обрізкою, з добривами, то плануємо вийти ще на збільшення об'єму плодоношення дерев. Всі зібрані яблука підприємство збуває в Україні. Оскільки має контракти з декількома мережами супермаркетів, в майбутньому також планують вийти і на європейський ринок. Аби зібрати хороший врожай, крім догляду, потрібні також і сприятливі погодні умови. Сама основна проблема для садівників – це погодні умови, погодні фактори, які впливають. Весною була загроза приморозків, але нас оминуло. Також є загроза граду. Самі бачили, знаєте, що по Мукачівському району пройшов великий град, нас оминуло, слава Богу. І засуха. Засуха минулого року за рахунок того, що була засуха, був менший урожай. Також впродовж року агрономам доводиться боротися з шкідниками та хворобами, які вражають дерева. Адже вони можуть знищити 70-80% врожаю або зіпсувати його товарний вигляд. Основні хвороби – це є парша, і борошниста роса. Це самі дві шкодочинні в саду хвороби. З ними можна боротися і боремося, і бачимо результат. А шкідників це зазвичай попелиця, плодожорка, яблунева. Є мінуючі молі, є, але окремі є там шкідники, які зараз глобальним потеплінням вони з'являються в наших зонах, які не були характерні ще років 10, вже не говорю, 20-30 років тому назад. На думку пана Андрія, Закарпаття – один з найкращих регіонів для садівництва. Також в нашому краї яблука дозрівають в середньому на 2 тижні швидше, ніж у інших регіонах. А це дає перевагу на ринку. Одні з найкращих тут в регіон нашої території для вирощування взагалі майже всього набору плодових культур. Або кісточкових, або зерняткових, винограду теж. Це один з найкращих і маємо перевагу перед нашими українськими колегами, садівниками, тим, що в нас дозріває раніше, на 2 тижні. Смачні закарпатські яблука – саме той продукт, який називають джерелом вітамінів та здоров'я. До слова, є давня приказка. Якщо споживати щодня хоча б по одному яблуку, можна забути дорогу до лікарів. На цьому ми ставимо крапку. У студії працювала Олександра Балох. Гарного вам вечора.